Шановні ради, наші з вами зустрічі. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Партнер нашої програми – вода Трускавецька. Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. І зі мною, додам від себе. І триває наш збір на далекобійні дрони для головного управління розвідки Міністерства оборони України. У мене зараз щоденний звіт перед вами. На цю секунду ми назбирали спільно 936 тисяч 702 гривні. В цьому зборі, як ви розумієте, тому що на НВ багато йде зборів для різних підрозділів. І це правильно, це дуже добре. БПЛА нищать ворога на далеких дистанціях. А зараз з нами на зв'язку Олексій Гарань, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий директор фонду «Демократичні ініціативи». Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Вітаю. Дякую за запрошення. Навзаєм. Дякую, що відгукнулися, знайшли час. У нас є кілька подій, які треба розглянути зараз. Що відбувається? Зокрема, привернула увагу сьогодні інформація про те, що в такій країні, яка називається Малі, повстанці туареги заявили і підкріпили це відео і фотодоказами, заявили про ліквідацію десятків вагнерівців, в тому числі з їхнім командиром. Це така відома постать на Росії, який відзначився свого часу і у війні, ну, відзначився на боці Росії, звичайно, у війні Росії проти України. Ви нам можете, в принципі, розповісти, що відбувається в країні Малі? Тим більше, що, ну, справді, от, ми маємо бути обізнаними, щоб бути абсолютно адекватними, я би так сказав. Тому що, коли ми думаємо, що весь світ має стежити за нашою війною, так само і ми маємо бути уважними до чужої біди. Я знаю, що ви провели значний час на африканському континенті, вивчаючи те, що там відбувається. І хотілося б почути ваш аналіз. Дякую. Ну, я скажу, що да, весь світ має слідкувати за тим, що у нас відбувається, бо те, що відбувається у нас, це безпрецедентно для світового порядку. Ну, але, на жаль, багато країн мають свої пріоритети, свої погляди, особливо це стосується так званих країн глобального півдня. Ну, я буквально в понеділок повернувся з поїздки до Гани. Це було піврічне засідання Африканського Союзу, і ми зробили таку подію на полях цієї конференції. А що це була за подія? Ми зробили три спільні документи Policy Briefs разом з південноафриканськими експертами. І вони стосувалися взагалі проблеми регіональної безпеки, що дії Росії означають для всього світу, в тому числі для Африки, проблеми ядерної безпеки і проблема депортованих дітей. От ми представили ці документи в Акрі. Ще раз наголошу, що тут специфіка в тому, що ми це зробили разом з південноафриканськими експертами. Я думаю, що це було більш переконливо. Ну, а тепер, якщо ми перейдемо до Африки в цілому, ну, ситуація насправді непроста, і не тільки в Африці, в багатьох інших країнах так званого глобального півдня, тому що термін не дуже коректний. Треба казати, якщо казати правильно, то треба називати Латинська Америка, Африка і Азія. Але в багатьох з цих країн, ну, до речі, більшість з цих країн, коли відбулася російська агресія, почалася в лютому, вони підтримали територіальну цілісність України. Там було 140 плюс. Та, тобто більшість країн, і Мексика, і Бразилія, і Індонезія, і Єгипет, і хто там ще. ПАР, правда, не підтримала, вона утрималася. Тобто більшість цих країн вона підтримувала тоді Україну. А от, наприклад, на глобальному саміті оці країни, всі вони утрималися, наприклад. Вони були представлені, але вони утрималися разом з Індією. От, голосували в Генеральній асамблеї ООН резолюцію про вивід російських військ з Запорізької АЕС. 99 країн за, 9 проти. Перемога? Перемога. Але 60 країн утрималися. Розумієте? Тобто 60 країн
каже, да нам байдуже, що там російські війська стоять. Ми не будемо, не хочемо псувати наші стосунки з Росією. Тому дійсно працювати дуже складно. Переходимо до Малі. Я вже навіть не знаю, як правильно казати, тому що французьке традиційно було Малі, але зараз французький контингент на вимогу уряду Малі вийшов звідти. Так? Тобто до влади прийшли достатньо проросійські настроєні військові, і в тому числі, які опираються і на Вагнер. Англійською мовою буде Малі. Відповідно, так що ну не знаю я, як правильно сказати. Ну, я думаю, що таке традиційно, як всі звикли. Малі. Окей. І що ми маємо? Тобто, дійсно, там, в Нігерії, вибачте, в Нігерії, в Буркіна-Фасо, да, там відбувся прихід до влади сил військових, які, ну скажімо так, ну м'яко кажучи, симпатизують Росії, які намагаються протиставити себе Заходу. Зараз ці три країни об'єдналися в конфедерацію. Я не знаю, наскільки це буде стійкою, тому що африканські країни мали багато прикладів, коли вони об'єднувалися одна з одною, потім все це розпадалося. От, а суть конфлікту, яка зараз, тобто це загальна канва, тобто французи вийшли, їм треба забезпечувати якось безпеку цим військовим, вони запросили Вагнер. А тепер, що відбувається? Що відбувається в Малі? Ну, по-перше, згадаємо, що Малі – це взагалі не можна називати демократичною країною, там один військовий заколот міняється на інший військовий заколот, це одна річ. Друге, там є великий регіон, який заселений туарегами. Да, туареги живуть не тільки в Малі, а й в країнах навколо. Да, це племена берберського походження, тобто це не араби і це не африканці, але вони переважно мусульмани. І от, власне, від того, як Малі здобула незалежність в 60-х роках, туареги намагаються здобути незалежність і створити свою незалежну державу на півночі Малі. І з 90-х років іде збройний конфлікт. Так? Причому зараз, якщо я не помиляюсь, в 2015 році було підписано угоди в Алжирі, що туареги знімають вимогу незалежності, що вони готові до переговорів, але зараз ситуація знову повернулася на круги своя, тобто туареги відмовляються зараз від цієї угоди, ну і значною мірою тут і вина урядів в Малі також. Так? Тому що те, що відбувається в країнах Африки, ну ми маємо розуміти, що це країни, в яких немає навіть сильної національної ідентичності. Все подріблено, племена, релігійні групи, етноконфесійні групи, клани. І всі між собою дружать, ворогують, все це потім змінюється і так далі. Тобто те, що відбувається зараз, на тих територіях, де жили туареги, туди прийшли ще джихадісти, ісламісти. Да? І вони теж ведуть боротьбу проти центрального уряду Малі. Ще раз, це військова хунта в Малі. А військова хунта в Малі спирається на Вагнер. Ну, росіяни підтримують справжню хунту, я так розумію. Ну, це хунта. Пане Олексію, да. А відомо, що Вагнер, це російське угруповання, іде туди, де є багато грошей. Вони йдуть туди, де можна контролювати якісь золоті копальні, де є нафта, де є там рідкоземельні метали, ну і багато інших цінних корисних копалин. Що їх приваблює в такій країні? Ну, ми домовились з вами говорити Малі, наголос.
А на останній склад. По-французьки, да. Так, так. А тим більше це велика країна. Це велика країна Західної Африки. Щоправда, вона не має виходу до моря, але її площа вдвічі більша за площу України. Так, щоб наші слухачі розуміли масштаб цієї країни. Що приваблює росіян в цій західноафриканській країні? Ну, ви праві, росіяни насамперед приваблюють ресурси, природні ресурси, які можна контролювати. Їх цікавлять стратегічні комунікації, їх цікавить можливість створення баз. Тобто ми ж маємо розуміти, що зараз росіяни достатньо серйозно, ці вагнерівці, вони працюють в лапках в багатьох країнах Сахеля, тобто південніше Сахари і частково самій Сахарі. І навіть якщо немає якихось корисних копалень, то все одно ця стратегічна присутність для них важлива, бо це означає можливість шантажувати і держави, які перебувають, скажімо, південніше від тих країн, про які ми говорили. А там Нігерія з величезними нафтовими запасами, там Гана з запасами золота, там Сенегал, там Гвінея і так далі, і так далі. Тобто це можливість впливу на весь регіон. І, до речі, в цьому регіоні дійсно туди проникають ісламські джихадісти і дестабілізують ситуацію. Ще раз, ми маємо розуміти, що туареги – це окремо, да? Джихадісти – це окремо, але зараз вони спільно якби діють проти малійської хунти і Вагнера. Тобто, я думаю, що для росіян, конкретно, якщо ми говоримо про Малі, тут важливо розумієте, дестабілізація, так, і можливість впливу на інші країни. Я б так це сформулював. Пане Олексію, з інформації, яку я побачив на ресурсах російських пропагандистів, вони визнали, що цей удар по Вагнеру був достатньо влучним, я би так сказав. Зацитую, в розбитій колоні ПВК «Вагнер» знаходився діючий командир російських бойовиків Антон Єлізаров. А і оці російські пропагандисти пишуть про його ліквідацію. Ну, якби підтверджують, що цього Єлізарова в результаті цієї військової сутички чи удару по російським силам, по Вагнеру, ліквідовано. А Єлізаров, позивний «Лотос», командував захопленням українського «Солидару» в 2023 році. Про це повідомляють, от, власне, ці російські платформи. Скажіть, будь ласка, тому що ми перейдемо далі до інших тем. А зрозуміло, що росіяни ідуть і намагаються якби зафіксувати свій вплив в країнах Африки. А яка позиція Китаю при цьому? Ви знаєте, Китай, він, якщо говорити про Африку, Китай діє гнучкіше, так? І вони насамперед намагаються це робити за рахунок економічних впливів. Та? Тобто мета Китаю, тобто економічна присутність Китаю набагато вища, ніж присутність Росії. Там товарообіг з Африки з Китаєм складає десь під 30%, ну а з Росією це 1-2%, розумієте? Тобто Росія економічно слабка порівняно з Китаєм. Але цілі, я б сказав, вони в принципі є, це неоколоніалізм. Це формально ясно, що Китай розігрує карту, що вони теж кажуть, да ми теж проти Заходу, ми теж глобальний південь, ми з вами, дорогі африканці. Насправді вони зацікавлені в тому, щоб економічно, вони дають кредити, африканці не можуть їх повернути, і потім вони розплачуються за це залізницями, знову ж таки, корисними копалинами, портами. І так далі. Тобто Китай діє приблизно в тому ж напрямку, але його позиція гнучкіша. Да? Вона не так, вона принаймні позірна, видається не такою агресивною. Тобто не йдеться про військове втручання. Ну, вони побудували воєнно-морську базу в Джибуті.
Це стратегічна база, от, яка контролює вихіди з Червоного моря. Ну, але наскільки я знаю, далі воно якби не йде. Тобто вони не нарощують пряму військову присутність. Тобто Китай намагається брати під свій контроль стратегічні об'єкти, такі як порти, як залізниці, ну, комунікації, одним словом. А якщо і корисні копалини, і ще копали. Тобто він садить на голку цю економічну, фінансову. Африканців. Гроші, будь ласка, ми дамо гроші. Ну, але повернути з відсотками вони не можуть. Ну так, росіяни діють грубіше, методом військової сили, зрозуміло. А до речі, дуже коротко зараз скажіть, будь ласка, яка позиція цього племені туареги, які вдарили зараз по росіянам? Ну, туареги продовжують вести боротьбу за незалежність від Малі, але ще раз скажу, що значить, там дуже складна і різнобарна ситуація, тому що і серед туарегів теж немає єдності, і для них ці джихадісти з одного боку союзники, а з іншого боку конкуренти, туареги їх теж побоюються. От, ну, така позиція. Так. Ну, і ця війна туарегів, вона триває вже, я ж кажу, що вона почалася ще десь військово, десь 70-ті роки. Ось наскільки важлива єдність, особливо країні, яка веде війну за своє існування, за свою екзистенційну, як у нас полюбляють говорити. Оскільки ми з вами зачепили китайську тему, то зрозуміло, цікаво подивитися на ті еволюції, які відбуваються після зустрічі міністрів закордонних справ України і Китайської Народної Республіки. Так от, державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен під час зустрічі із міністром закордонних справ Китаю Ваном Ї попередив та цю країну про заходи з боку Сполучених Штатів Америки в разі продовження підтримки Пекіном оборонно-промислової бази Російської Федерації. Як ви вважаєте, наскільки серйозне це попередження, яке пролунало з боку Вашингтона, і як воно може вплинути на підтримку Китаєм, ну, по суті, справи війни Росії проти України? Ну, насправді ж ми не знаємо, що конкретно вони говорили, да, які були конкретно попередження, да, тому це дуже важко коментувати. В цілому, да, Захід неодноразово застерігав Китай від того, щоб Китай не експортував зброю в Росію. От, ну, в результаті Китай, да, безпосередньо зброю не експортує, але експортує товари подвійного призначення, експортує товари, які можуть бути використовуватися, ну, умовно кажучи, це може бути і одежа, тому це може бути і поставки якоїсь там і сільгосппродукції і так далі. Тобто для Росії, так? Тобто і Китай санкції. Китай таким чином намагається, щоб його все-таки не було прямо проти нього західних санкцій. А санкції є, але не прямі, а вони стосуються, скажімо, тих банків, які кредитують співпрацю з Росією, або проводять фінансові операції з Росією, або навпаки, через ці банки росіяни проводять якісь операції. Тобто тут санкції західні є. Чи вони зупинили Китай від чогось? Ну, не знаю. Знову ж таки, риторика Китаю, вона, ну, на словах це миролюбна, а насправді риторика Китаю, ну, вона мало відрізняється від Росії, хіба що Китай закликає Путіна утримуватися від ядерного шантажування. От. І чи може Захід натиснути більше? Може. От, ну, а тут уже, знаєте, тут вступають в силу ті самі чинники, які діють в поставках нам зброї і можливостях використання цієї зброї по території Росії. Тут потрібна і політична воля, і хоробрість, я б сказав, і відповідні результати виборів в окремих країнах, так? Тому що
Ну, наприклад, якщо приходить Трамп до влади, то під час його першого президентства у нього були дуже складні стосунки з Китаєм. Він обмежив торгівлю з Китаєм, накладав санкції і так далі. Ну, наскільки це вплине на позицію Китаю, це залежить, знову ж таки, це залежить від масштабу цих санкцій і від того, що він має відчути, що позиція Росії хитається. Та поки росіяни там намагаються вести наступ, Китай каже, ну, от ми пропонуємо мирні переговори, сяти за стіл, значить, без всяких умов. Тобто Китай тут не дуже сильно змінює свою позицію, а вдається до миротворчої риторики, яку, до речі, він активно використовує в країнах того самого глобального півдня, щоб показати ці китайські впливи. До речі, пане Олексію, до речі, щодо мирних переговорів. Україна, наскільки я розумію, запрошує Китай на другий саміт миру. А ви б змогли би дуже коротко впродовж наступних 30 секунд дати відповідь на питання, чи буде прийнято Пекіном це запрошення? Ну, ми запрошували і на перший саміт також. Значить, а Китай сказав, Росії немає, нас там не будемо. Так? Ну, якщо чесно кажучи, то я взагалі не дуже поки що маю уявлення, коли відбудеться цей саміт, в якій формі, начебто зараз говорять про те, що буде три групи по трьом окремим напрямкам працювати. Тому ну, прогнозувати дуже важко. Ми б хотіли, щоб Китай зайшов в цей процес, але є великі сумніви. Знову ж таки, Китай не хоче зараз псувати стосунків з Росією. Дякую. Олексій Гарань, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий директор фонду «Демократичні ініціативи». Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.